Миколаївські ювенали запустили чат-бот для дієвої комунікації громадян з поліцією. Для того, щоб забезпечити належну превентивну роботу в дитячому середовищі, налагодити більш тісну комунікацію працівників ювенальної превенції з дітьми та їхніми батьками, оперативно реагувати на надзвичайні події за участю дітей, на базі меседжеру Telegram розробили чат-бот під назвою «Ювенальна превенція Миколаївської області». В ньому можна отримати відповіді на запитання, знайти ювенала, який закріплений за територією населеного пункту, в якому ви живете, ознайомитись з законодавством та інше. Структура зазначеного чат-боту складається з 6 розділів. Перший розділ – «Знайти працівника». В цьому розділі користувач, обравши район та об'єднану територіальну громаду, на якій мешкає, отримує інформацію про ювенального поліцейського, який закріплений за даною територією. А саме ім'я, прізвище по батькові разом з фото поліцейського, адресу підрозділу, в якому він працює, номери телефонів чергової частини підрозділу та мобільний телефон працівника поліції, електронну адресу та номери телефонів соціальних служб, з якими співпрацює у сфері захисту прав дитини. Аналогічну інформацію мешканці області можуть отримати про поліцейських офіцерів громади. Наразі в 5 об'єднаних територіальних громадах працює 7 таких поліцейських. І з збільшенням кількості поліцейських офіцерів громади інформацію до чат-боту буде доповнено. Другий розділ – «Карти». Даний розділ було створено для зручності користувачів чат-ботом та оперативності реагування на події за участю дитини. Передбачено можливість скористатися Google-картою, на якій помічені всі територіальні відокремлені підрозділи поліції та поліцейські станції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Третій розділ – «Нормативна база». До зазначеного розділу додано посилання на нормативно-правові акти, якими керуються ювенальні поліцейські в сфері захисту прав та законних інтересів дітей. Тобто Конституція України, закони України про органи і служби у справах дітей та спеціальні установи для дітей, Закон України про Національну поліцію, Конвенція ООН про права дитини тощо. Четвертий розділ – «Вакансії». З метою підвищення іміджу професії поліцейського у розділі розміщено актуальні вакансії до лав Національної поліції України з посиланням на офіційний сайт. П'ятий розділ – «Знайти нас у мережі інтернет». У даному розділі користувачі чат-боту зможуть ознайомитися з останніми новинами на офіційних інтернет-ресурсах Головного управління. На сторінках мережі Facebook «Ювенальна превенція Миколаївської області», служби розшуку дітей, а також новини чат-боту «Стоп насильству». Усі небайдужі громадяни, волонтери, представники громадськості матимуть можливість ознайомитися з орієнтуваннями щодо пошуку безвісно зниклих дітей, які самовільно залишили місце мешкання, та долучитися до їх розшуку. Шостий розділ – «Задати запитання, отримати відповідь». У разі виникнення необхідності щодо отримання консультації чи відповіді на те чи інше запитання, користувач має можливість задати його безпосередньо працівнику поліції за допомогою створеної групи у месенджері Telegram. За веденням даної групи закріплено працівників ювенальної превенції, які постійно моніторять повідомлення, що надійшли, та надають відповідь на запитання користувачів. В умовах сучасності чат-бот є дієвим механізмом комунікації населення з поліцією.